жінки носять сумки, тому що їм сумки нравляться, а чоловікам не нравляться. Тому що це тато. Бо мамі треба кошельок носити. Тому що мами фарбуються косметикою, а хлопці ні, тому вони мають підфарбуватися. Не носиш сумочку, тато, тільки маму. Мам. Бо він не Вені, бо він хлопчик. А мама носить, не йде пізненти, сумки, всякі, що вона могла класитися. А от я можу класитися. Бо мама жінка, а тато чоловік. Вон ходіть, ходіть. Собаки бігають за котами, тому що собакам не подобаються коти. Бо вони на всіх гавкають. Вони м'явкають і не доїдають собакам. Тому що вони їх не люблять, і це заложено природою. Вони мені не слухають я маму. Не такі, як собаки. Покажи. Президент повинен збирати гроші. Він повинен всіх захищати. Я не знаю. Він робить різні свята, фестивалі і править країною. Він працює світом. Я сонечко у клапочку, сідаю вам на сапочку. Не віддалось до вас, бо святкувати час. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб потрапити в казковий ліс, правда? Да. Ми ж над цим працювали, ви підготовились і у вас вийшли дуже гарні птахи. Ви намалювали пташечки, а ми спробуємо їх зробити з тіста. Давайте пригадаємо, що в кожної пташечки є? З чого вона складається? З яких частинок? Піранічка, що є в пташечки? Головки. Так. Крила. Крила. Хвоста. Хвости і? Голова. Туловище. Молодці, ви це всі знаєте. Я вам зараз покажу, як ми будемо робити це тісто. Для цього нам потрібне звичайне відро, борошна трошки в мами для вареничків. Сипемо. Ух ти, це такий живе борошно, так. І посолити, звичайно. Посолимо? Звичайно, сіль. Солимо. Посолимо. Ану, давайте на пальчиками зробили. Як ми солимо? Посолили. Посолили. Помішали. Як ви думаєте, що мені ще не вистачає? Води, правильно. Я сюди заливаю водичку. Що в мене виходить? Тісто, звичайно. Взяли гарнесенько наше тісто. Гарно. Можете його розмішати на столику, щоб воно було дуже еластичне і гарне. А воно має бути кругленьке, трішечки овальне. Ми будемо відтягувати в нього голівочку. Не відриваємо, просто пальчиками. Ось дивіться, в мене вже є голова і дзьобик моєї пташечки. Ух ти! Бачите? Що їй ще не вистачає? Крил. І що? Хвоста. Я пальчиками. Я пальчиками роблю їй хвостика. Крильця ми можемо просто домалювати або ножиком поправити. Відтягуємо нашу голівеньку. Дзьобика пальчиками роби. Молодець. Ух ти, Кавтіма, вже схожа на пташку. Так, Кирила. Тебе завелика пташка. Тебе похоже, тільки хвостика їй до гори ми піднімаємо.
квіточки робити, папірони. Ми робили аплікації із кропи. Тоді в колоненьки я навчився робити таку пташку, білу пташку. Я навчився в школі калину малювати. Малювати, робити всякі гарні аплікації. В школі калинки мені подобається найбільше писати, малювати, читати, робити аплікації, ліпити пластиліном, малювати фарбами. Подобається клеїти, фарбувати, робити іскру аплікації, писати, читати. Пластиліну я робила котики.